Феміда чи циркове шоу? 21 день стаціонарного лікування через підбите око і обвинувачення у нападі на журналіста. Але чи є цей журналіст журналістом? Справа Шабуніна і Філимоненка має більше запитань, аніж відповідей. У цирково-судовій тяганині розбирався наш Богдан Лугунов. Порошенко взяв за руку Віталія і вдарив журналіста Філимоненка. Тому у всьому винен Порошенко. Порошенко замовив, Порошенко наказав. Це не театр. І люди тут не актори. Це столичний суд. Його історія розпочинається навесні 2017-го. Всеволод Філімоненко проводить, за його словами, розслідування. Об'єкт його дізнання – Віталій Шабунін, голова організації «Центр протидії корупції». Блогер звинувачує антикорупціонера у корупції та слідкує за його оточенням. Наступна контрольна точка в історії – діалог Філімоненка із Олександрою Устіновою, яка входила до правління ЦПК. Результат бесіди – дівчина в сльозах. Раунд перший. Ви ж довели мою співробітницю Олександру Устінову, сказавши, що, ну, що там АТО, вона не має бути де відпочивати, да? Це ж ви, правильно? Пізніше того ж дня Філімоненко знову зустрічається із Шабуніним. Прискає в його обличчя і журналістів поряд з перцевого балончика. І відмовляється від госпіталізації. Раунд другий. Давайте сюди. Ви довели мою співробітницю до сліз. Не підходьте по перстам. Я зрозумів, що це мені. Газовий балончик. Так, не зняв. Іди сюди. Ти ж такий спілець, давай сюди. Власне, цей день і розпочинає судову тяганину. Удар Шабуніна позиціонується стороною Філімоненка як напад на журналіста. Звідси й постає питання, чи був журналіст журналістом? У мене на той момент був заключений договір з виданням. Я мав удостовірення журналіста, по цьому удостовіренню я мав офіційну акредитацію в Верховному Совєті. Однак журналіст, ба більше розслідувач, має на меті збір і обробку інформації з метою поширення. Європейський суд наголошує, що захист журналіст отримує за умови дотримання професійної етики. Та? Тобто з точки зору етики тут, звичайно, Філімоненка проблемна діяльність, тому що це більше було як діставання, там тролінг жорсткий певної особи і таке інше, не з метою поширити інформацію на загал, а виставити от саме в негативному світі. У матеріалах справи плутанина. Шабунін вдарив Філімоненка у ліву частину обличчя. Чи вправу? Наприкінці січня відбувається перше судове засідання. Там же розпочинається такий собі цирково-судовий сезон. На крайньому засіданні сторона потерпілого просила домашнього арешту для Віталія Шабуніна. Суд у задоволенні клопотання відмовив. Ми дійсно об'їжджаємо великі міста України, розповідаючи людям про те, що вони віддають державі половину того, що заробляють податками. Ну і просимо їх оцінювати, якої якості послуги даємо державі у відповідь. В першу чергу, ілюструючи цю історію, якісними в лапках послугами прокуратури і суду. Тому я думаю, що це була причиною дивного прохання взяти мене під домашній арешт. Також допитали свідка зі сторони обвинуваченого, яка підтвердила постійні провокації зі сторони Філімоненка у 2017 році. Допит теж містив такі собі перформанси. Конкретно. До глядача просто, я не знаю, чому ми взагалі зараз спілкуємося. Це, знаєте, як весела честь. І це я не ваша честь, це там ваша честь. Я прошу, потерпілий. Я прошу суд звернути увагу на те, що це є свідчення свідок, а не потерпілий. Це. За оцінками юристів, тяганина у цій справі може розійтися по судах різного рівня. Від перших інстанцій і до європейських судів, бо вона показова. Я думаю, в цьому сенсі буде показова справа. Я думаю, яка в будь-якому випадку може пройти декілька судових інстанцій, і точно суди будуть з'ясовувати дуже багато питань, дотичних до журналістської діяльності. Ситуація, звичайно ж, могла би врегулюватися і мирним шляхом. Існування такого підтвердили обидві сторони. Якщо б такий випадок пройшов в Сполучених Штатах, то в першу чергу нападавшого наказали би матеріально. Та саме серйозне наказання – виплата солідної компенсації. Конкретно кілька разів Філімоненко особисто пропонував компенсувати йому фізичні і моральні втрати, і тоді не буде проблем, але це неприпустимо, має бути суд. Прогнозувати перебіг справи неможливо. Утім, одне точно відомо – буде видовищно. Богдан Лугунов, Євген Падерін. Новини «Правда тут».